літо добігає свого кінця, але це не привід відмовлятися від подорожей і хороших вражень. І зовсім не обов'язково їхати в сусідні області або ж навіть країни, тому що Тернопільська область залишається наймальовничішою. Саме про цікаві локації Тернопільщини поговоримо з досвідченим мандрівником Владом Безпаловим. Доброго ранку. Влада, доброго ранку. Привіт. От ти в нас вже був у студії. Ми говорили з тобою раніше про такі курорти, так і бюджетні курорти Європою, там, світом. Поговорили про те, скільки ти країн відвідав? Поза 40, якщо не помиляюсь. Ну, перебільшуйте, поза 30. Окей. Ну, згодом. Є рік попереду. От, який рік? От, треба добити ще до 40 до кінця року. Ну, от ми будемо говорити про цікаві локації на Тернопільщині. От ще літо. Літо ще не завершене, отож, насправді, що ти можеш сказати стосовно Тернопільщини? Чи є тут де відпочивати? Безумовно. Тут є як природні якісь цікавинки, наприклад, печера Оптимістична, наскільки пам'ятаю, одна з найбільших в Європі, так, але вона водночас малодосліджена. Тобто можна відчути себе і першовідкривачем, і водночас ну, щось насправді. Певний рекорд так. Мати. Ну от знаходиться ця печера в Кривчі, в селі, якщо не помиляюся. Десь в тій стороні. От, а про якісь інші ще такі відпочинкові бази, що ти можеш сказати? От, які райони багаті насправді щось таке неймовірне, захоплююче, нове? Унікальне. Можливо, про те, що ми навіть не знали і не догадуємося. Ну, для мене, наприклад, відкриттям року, безумовно, був Язлівець. Він якось мало відомий, але містечко дуже цікаве. По-перше, там хвилястий рельєф, ліси навколо, дуже добра природа, коники, корівки. Плюс там є добра архітектурна спадщина, на жаль, вже іноді не в доброму стані. Там є руїни замку, вірменська церква. Колись на Галичині була доволі потужна вірменська громада. Є католицький костел. Зараз там руїни, але там навіть символічно зробили лавки, тобто і можна навіть при потребі проводити там меси. Але виглядає все дуже так постапокаліптистично. Класно. Ось, наприклад, Італія – це країна піци, Львів – це місто кави. А яким би чином ти охарактеризував Тернопільську область? Ми вже згадали про печери, можливо, ще чимось особлива Тернопільська область. В гастрономічному плані? Не тільки в гастрономічному, а загалом. З чим асоціюється Тернопільська область? Компактність. Насамперед, все доволі близько. Тобто, якщо взяти цікаві місця, дивіться, якщо на північ – це Кременець, поруч по дорозі Вишневець, Вишневецький палац, на заході – це Бережани, внизу, так би мовити, на півдні – це Чортків, Бучач. Це з таких більш-менш великих центрів, які б я радив відвідати. А я от хочу запитати, або навіть, щоб ти порекомендував, чи просто назвав свої топ-5 місць, які тобі найбільше сподобалися на Тернопільщині? Я б виділив як архітектурні, так і природні цікавинки. Насамперед, це Дністер, це Заліщики, це не тільки Заліщики, але і оця частина. Околиця, так, вздовж річки. Я хочу сказати, що побував в Києві на цих вихідних, і дуже багато людей, справді, знають про саме наші Заліщики, і неодноразово побували там, казали, і дуже їм сподобалося, дуже до вподоби, адже, насправді, ось таке місце є унікальне, не тільки, можна сказати, в Україні, але у всій Європі, а то у світі. У світі є таких тільки 4 місця, знаю. Тобто, у вигляду, коли річка омиває практично все місто. Так. Це дуже класно. Влада, ось для мене і для багатьох тернополян і загалом жителів Тернопільської області буде цікаво дізнатися, як краще, як би ти радив мандрувати автомобілем, автостопом, велосипедом саме Тернопільської області? Ну, насамперед, інфраструктура – це болюче місце. Особливо, якщо це не основні дороги, тобто, якщо Кременець, там можна нормально ще доїхати, Бережани більш-менш, Чортків, Бучач, ну, якщо ви маєте Жигуля, то не шкода. А ось щось далі, так, від'їхати в села, то дороги розбиті. Замість американських
Так, тобто, але найкраще це безумовно з друзями взяти машину, але щоб машину не було шкода. Я навіть розраховував, що кілометр виходить, якщо четверо-п'ятеро людей по 30-40 копійок, що в більш ніж вдвічі дешевше за автобус. Ось ти кажеш, що саме з друзями, тому що, наприклад, наша колега Ірина Прокопесов, вона мандрує тільки з нашим відеооператором. Їй так комфортно. А ось як би ти радив все-таки мандрувати компанією, чи, можливо, і самостійно можна? Знов залежить від людини. Хтось хоче більш великої, веселої компанії, а хтось постійно на роботі, в колективі, хоче відпочити або з партнером, або просто навіть сам побути наодинці з природою. Продовжуємо згадувати про цікаві локації, цікаві зони відпочинку на Тернопільщині. От задали ми про Заліщики, задали про околицю Заліщиків. Це може бути, до речі, водоспад Червоне. До речі, дуже гарний, один із найбільших знаю на Тернопільщині. От це Каспірівці. От там є, якщо не помиляюся, ГАЕС, дуже класна відпочинкова зона для купання. Там ще не був. Там ще не був. От нам потрібно помінятися з тобою, напевно, що знаєш, ти його не Мирославе буде не питати. Або можете вдвох туди сісти і розповідати. Так, а як би ти радив, де ночувати? В готелях, хостелах чи, можливо, в родичів якихось з інших сіл? І, знаєш, я просто хотів... Чи в наметах можна навіть? Добре, ще літо, давай. Поки тепло. Ну, у нас виходить більше поїздка одного дня, може, через те, що я вже трохи за 30 і вже хочу більшого комфорту, знаєте, то є навіть такі меми подорожування до 20, до 30 і після 30. Але якщо компанію, мені здається, то доволі непогано наметом. Але краще вже знати місця. Локації, де саме так. Ти будеш, залишишся. Так, так. В принципі, навіть і готелі є відносно недорогі, якщо пошукати, спланувати наперед, продзвонити, порівняти ціни, то я думаю, що проблема, якщо хочеш більшого комфорту. Ну от, наприклад, якщо їхати, от, окей, давай ще виділимо кілька цікавих місцин Тернопільщини. От згадали ми про Заліщики вже вкотре. От ще які тобі місця подобалися, які ти відвідав? Можливо, маловідомі. Маловідомі. Крім Язлівця. Мало, я знаєш, я хочу сказати, маловідомі, в них дуже запутана назва, до речі. От, я знаю, є таке класне село Рай, називається. Власне, біля Бережан. Так. А загалом, давай ми візьмемо до уваги про те, що от ми, наприклад, плануємо їхати троє. От, плануємо їхати, наприклад, в Бурщів. Бурщів також дуже гарна, справді, локація для відпочинку, знаю, також там дуже цікава архітектура, культура. От, правило, скільки нам потрібно грошей, щоб от добратися туди і загалом, щоб відпочити на вихідних? Ну, це дуже суто індивідуальна справа. Якщо ви йдете пішки, то... Так, хтось хоче їхати пити мартіні, комусь вистачає взяти свою пляшку води з дому. І більше так. Насичуватися емоціями. Просто слід вираховуватися, йти з такого розрахунку. Наприклад, знов таки, на автомобілі, якщо повний автомобіль чи 4, це десь 30-40 копійок на людину за кілометр. Тобто це можна сказати навіть дешевше, якщо їде повний екіпаж машини, то дешевше їхати машиною, ніж автобусом. То безумовно. Це автобус – це приблизно гривня. Є дуже добра альтернатива – Блаблакар. Ось, але там приблизно такі самі тарифи, тобто треба собі просто скачати цей додаток. А якщо є дизель чи електричка, то кілометр коштує десь 50 копійок. От завтра ми будемо святкувати День міста. День міста Тернополя. Ми тебе наперед також хочемо привітати. І от для наших справді людей, всіх, яких ми дуже сильно любимо, з Тернопільщини, можливо, ти розповісиш ще про і файне місто Тернопіль. Що тут можна цікаво відвідати? Насамперед, останнім часом багато чого відкрилося раніше недоступного. Наприклад, тепер можна в катедрі спуститися в підземелля, піднятися на одну з дзвіниць, подивитися на місто. Також цікавим є Тернопільський замок. Там теж є підземелля, але не знаю, як там з доступністю зараз. Я хочу сказати, що це, напевно, що один з таких
не те, щоб файніших замків, таке слово в мене крутиться, не можу зараз підібрати, те, що там зараз і нічний клуб в тому замку, знаєш, і там і вільна боротьба, що там, тобто такий найсучасніший замок, ось так, найсучасніший замок в світі можна назвати. Також, до речі, можливо, от хтось не чув, але це буде дуже банально, Тернопільське озеро, яке ж прекрасне, яке ж гарне, Тернопільські парки, також є, що де відвідати. От, а як ти завтра будеш святкувати в День міста? Завтра ми їдемо в село, але не копати бараболю, а пекти. Сапа-фест. А смажити рибу, нас запросили батьки, то в такому колі. Більше на природі, як то кажуть, насолодитися днями літа. Також ти можеш назвати це село. І завтра вся Тернопільщина завітає також на ту смачну рибку. От, можливо, там ще шашличок. Можна сказати, що це прекрасна місцина. І от, можна запросити, і ми приїдемо теж. Великий гаї. Напрошуєш. Великий гаї. Далеко не трехти. Класно, класно. Владе, ось минулого разу ми з тобою говорили про наплічник, якщо ми плануємо подорожувати за кордон. Ось наплічник має бути більш мінімалістичним, якщо ми подорожуємо Тернопільською областю. Що там повинно бути? Мені здається, насамперед повинна бути вода. Питна вода, бо не скрізь є доступність джерела, та джерела. А знов-таки купувати воду – це не тільки економічні затрати, але і екологічні, бо пляшка потім викидається, невідомо, чи потім піде вона в переробку. Також варто з собою взяти певний термос, якщо хтось любитель чаю, кави, щоб завжди була доступність. Захист, звичайно, від комах, якщо хтось страждає, або їде до води, то можна від цього чекати. Так, і, напевно, плед, бо зараз, як ви бачите, ввечері доволі прохолодно, то треба щось більш тепле з собою брати, якісь не теплі, але принаймні штани, щоб закривати ноги від тих самих комарів, добрий настрій. І все. Можна з собою, наприклад, взяти гаджети, так, телефон, зараз 3G практично по всій області, так, навіть так, в маловідомих селах, і дивитися файний ранок. Так. А що ти переважно їсиш в подорожах областю, якщо ти мандруєш? Канапки чи, можливо, щось таке корисніше? Це залежить від компанії. Насамперед, раніше ми їздили, брали з собою канапки. Тобто, якщо ми хочемо багато відвідати, протягом цього всього дня ми виїжджали о 7 ранку, поверталися о 9, але ми не обмежувалися областю, власне. Іноді в Золочів той самий простіше набагато доїхати, ніж згаданий Борщів чи Заліщики. А також є дуже добре, ми любимо дегустувати їжу в місцевих кафешках. Чим провінційніше, тим краще, тобто без зайвого лоску. І так само дуже добре готують і добрі ціни. Я хочу сказати, що наша Тернопільщина, друзі, справді дуже прекрасна, і тут навіть не можна виділяти, не буде доречно виділяти 5 топових місць, їх просто дуже багато, і просто рекомендуємо поїхати в кожен куточок нашої області і переконатися, що справді є на що тут подивитися. В нас в гостях Влад Беспалов, мандрівник, ми дякуємо тобі, що ти розповів нам. За цікаві інсайти. Так, і зацікав, до речі, про такі незвичні куточки нашої області, от великий гаїт, так великий гаїт.